про головне. Події, персони, заяви, якими позначився день. Долучайтеся до обговорення головних тем дня. Телефонуйте і пишіть на Facebook-сторінці Харківського обласного радіо. Про головне. Важливо зрозуміти суть. 22 липня жителі Чугуєва мітингували проти дистанційної освіти. На акції під стінами міської ради близько сотні матусі дітей розповідали про шкоду дистанційної освіти і порушення їхніх прав. Про це пишуть дописувачі групи Чугуїв інфо у Фейсбуці. Власне, чому батьки не хочуть дистанційну освіту? Що вони вимагали, до кого звертались під час мітингу та що може зробити місцева влада? Сьогодні про це говоритимемо у ток-шоу «Про головне». Мене звати Оксана Білецька. Вітаю всіх, хто ці порі слухає Українське радіо Харків. 22 липня Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка передбачає встановлення карантину з 1 до 31 серпня. Проте умови обмеження будуть залежати від того, в якій із чотирьох зон – зелені, жовті, помаранчеві чи червоні – перебуває той чи інший регіон. Перед ухваленням постанови міністр охорони здоров'я Максим Степанов пояснив, що для визначення кольору будуть використовувати ті самі показники, що діють нині, повідомляє Суспільне. Головний санітарний лікар Віктор Ляшко в інтерв'ю Українському радіо розповів, що з 1 вересня школи відкриють, але вони працюватимуть тільки до того часу, поки не буде перевищений епідпоріг захворювання на коронавірус. Далі пряма мова. Тяжко забезпечити вибір, тому у нас декілька разів розглядалось, як забезпечити навчальний процес, і ми прийняли рішення все ж таки рухатись так, як це відбувається в сезон захворюваності на грип та ГРВІ до того, як було. Школи працюють до того моменту, поки не перевищується епідпоріг. В даному конкретному випадку епідпоріг ми ще не можемо розрахувати, бо це перший рік циркулює коронавірус на території нашої держави, та й світі загалом. Тому ми вирішили, що ми знаємо зараз, як розрахувати помаранчеву, червону, жовту і зелену зони. І ми говоримо, що школи працюють до того моменту, поки район або місто обласного значення не потрапляє в червону зону. Тоді школа закривається на період, коли відбувається карантин. Так як і при грипі, ГРВІ, коли в нас епідпоріг перевищує, ми закривали школи, так і тут. Школи, дитячі садочки будуть закриватись в червоній зоні. Певні рекомендації до того, як працюють школи в зеленій, жовтій і помаранчевій, будуть, і ми зараз їх узгоджуємо з Міністерством освіти, для того, щоб напрацювати норми, які реально будуть виконуватись. Ми не хочемо писати норми, які потім не можна виконати. Ну, тут треба просто, ми оцінюємо ці ризики і готові йти на ці ризики для того, щоб забезпечити навчання наших дітей і управляти ситуацією шляхом адаптивного карантину. Це був головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Сьогодні в ток-шоу «Про головне» ми обговорюємо, чому батьки не хочуть дистанційної освіти з 1 вересня. Акція проти навчання дистанційно з 1 вересня під стінами Чугуївської міської ради проходила з піснями, танцями і промовами. І далі я спілкуюсь із одним із організаторів та учасників акції Романом Лихачовим. Він також є адвокатом Чугуївської правозахисної групи. Я можу сказати, що і це всеукраїнська акція проти дистанційного навчання. Фактично її організували батьків в кожному місті, підтримали, зокрема, там досить багато мам та пап в місті Чугуєві підтримали. В Чугуєві вона проходила напроти будівлі Чугуївської міської ради. Досить великий мітинг, незважаючи на той час, що фактично це був обід, зібралося близько 100 людей, це і діти, і мами, і бабусі. В такому форматі була акція. В соцмережах ми бачили, що були і виступи дітей, скажімо, і танці, як свято проходило. Але все-таки скажіть, будь ласка, що батьки хотіли, що вони проговорювали? По-перше, проговорювався той момент, що в тому
вигляді, якому дистанційна освіта на даний час організована, ну, не може бути вона в такому вигляді. Це, по-перше, емоціональний стан дітей, це низькі знання, це відрив батьків фактично від роботи, це неякісне взагалі викладання. Тобто, в цілому в Україні немає системи дистанційної освіти для школи, яка може належно впроваджуватися. Крім того, вона фактично забирає у дітей дитинство, у батьків весь час, зумовлює те, що сім'ї залишаються без підтримки, батьки без роботи, тому що змушені звільнятися через необхідність якраз навчати дітей вдома. І фактично перекладається праця вчителя на одного з батьків. А скажіть, будь ласка, от ви особисто в мітингу брали участь як представник правозахисної групи, як батько, як небайдужий мешканець міста, як організатор або співорганізатор? Я так скажу, що я допомагав батькам цьому мітингу в багатьох аспектах з нашою групою та з декількома там активними мешканцями. Тобто ми допомагали писати звернення до Кабінету міністрів України, президента, міністра охорони здоров'я, міністра освіти. Крім того, у мене племінниця, яка на даний час також буде змушена її мати постійно в разі прийняття постанови та продовження в такому вигляді карантину сидіти вдома, її виховувати, робити з нею всі завдання замість того, щоб працювати. Тому мені також ця проблема досить болюча і на родини якраз впливає. Крім того, я брав і участь як депутат Чугуївської міської ради, тому що я вважаю, що навіть депутатський корпус на місцях повинен забезпечити батькам всі умови. Зокрема, у нас йде майже мільйон економії щодо грошових коштів по харчуванню дітей в школах. І ці кошти направлені на ремонт в школах, а можливо їх треба було направити на допомогу батькам, які фактично залишаються в умовах без роботи, повинні робити все, щоб своїх дітей навчати. Тому це досить важко. Я вважаю, що якраз і місцеві депутати можуть багато зробити для того, щоб навіть у разі введення дистанційної системи освіти вона в іншому проходила руслі, аніж та, яка є на даний час. Пане Романе, як зреагувала влада місцева? Чи доєдналися вони до вас, виходили, щось пояснювали? Ну, я так скажу, що я їх бачив на мітингу. Вони не підписали листа про те, щоб не було дистанційної форми навчання. Вони опублікували на своєму сайті офіційному про те, що на даний час ще немає розуміння, як це буде дистанційна чи не дистанційна освіта. Це питання розглядається. Ну і взагалі я вважаю, що влада в даному випадку місцева. В Чугуєві саме, а також, можливо, і в інших містах, вона не робить нічого, щоб зробити та по цій проблемі щось, вирішити її. А що має, от ваші пропозиції, що б вона, на вашу думку, мала зробити? Я так скажу, що навіть у разі введення дистанційної форми освіти є зекономлені кошти безпосередньо бюджету. Це і харчування дітей. Це витрати на певні комунальні послуги. Діти в школу не ходять, навіть там вода, енергоносії менше використовуються. І частина вчителів відправляється за свій рахунок, можливо. Тобто досить багато коштів економиться. Треба розглянути питання не таким чином, що відправили на дистанційну освіту, і все. Це витрати батьків, нехай що хочуть, це і роблять. Треба якось допомогти, в тому числі з місцевого бюджету, цим батькам. Я доносив до органів місцевої влади, ми навіть петицію таку в Чугуєві з батьками писали, про те, що необхідно ці кошти, які зекономлені, виділити не на ремонт школ, актової зали. Я думаю, що це досить важливе питання, замість того, щоб допомогти батькам ремонтувати актову залу. Тому ці кошти повинні бути перенаправлені батькам. Наприклад, як допомога на харчування дітей, певна компенсація за втрату робочого часу. Тобто матеріальну цю допомогу ми можемо направити.
Тому от один з прикладів, що може робити місцева влада. Другий приклад, мені не зрозуміло, чому з дітьми, які проходили дистанційне навчання, зараз їх емоційний стан не вивчається. Це все ж таки досить суттєвий момент, тому що дитина фактично зачинена майже 3 місяці вдома. А який це сенс дало на її подальший розвиток, ще не зрозуміло. От у своєму листі, до речі, яке ми підписували до президента країни, кабінет міністрів, там є питання щодо вивчення емоційного стану дітей після отих карантинних заходів та дистанційного навчання. Пане Романе, я зверталася до очільниці міста Чугуєва Галини Мінаєвої і просила її також прокоментувати мітинг, який відбувався, і це далі звучатиме в нашому ефірі. Вона назвала цю акцію якось як перед виборами, от знаєте, спланованою. Як ви можете це прокоментувати? Я вам так скажу, що у нас про все можна говорити перед виборами. Ця акція носила всеукраїнський характер, а не в місті Чугуєві відбувалася. До речі, а Галина Мінаєва краще виходила до людей і спілкувалася з ними, з батьками з цього питання. Тоді, я думаю, вона б зрозуміла суть мітингу. Вона навіть не вийшла з своєї будівлі, щоб переглянути, а що там, спитати, які проблеми у багатьох. Тому, як для мене, то, по-перше, вибори ще не розпочалися, до них ще 2 місяці. І, по-друге, для мене тут не зрозуміла, там що була агітація за якісь партії, чи були партійні флаги, плакати чиїсь. Їх там не було, точно я знаю. Скільки людей підписало звернення? Я точно можу сказати, що 76 станом на вчора було підписало звернення. І це було звернення, нагадайте, ще раз до кого? Це звернення до президента України, Кабінету міністрів України, міністра охорони здоров'я, головного санітарного лікаря та міністра освіти. На вашу думку, від кого або від чого залежить, навчатимуться діти 1 вересня дистанційно, чи очно, чи змішано? Це залежить безпосередньо від Кабінету міністрів України через прийняття постанови, а також пропозиції головного санітарного лікаря, міністра охорони здоров'я та міністра освіти. Я спілкувалася із адвокатом Чугуївської правозахисної групи Романом Лихачовим. Він також брав участь у мітингу протидистанційної освіти, що проходив 22 липня у Чугуєві. Попросила прокоментувати цю акцію протесту очільницю Чугуївської міської ради Галину Мінаєву. Зрозуміло, що люди зібралися для того, щоб висказати свою думку відносно форми навчання дітей 1 вересня. І це право людей. Відносно міської ради, ми і відділу освіти Чугуївської міської ради, ми зробили дуже великий об'єм робіт. І на цей час роботи ще виконуються для того, щоб 1 вересня ми мали можливість діточок зустріти в стінах школи. Дуже великий об'єм робіт виконаний і по новій українській школі, і так поточні ремонти, бо основне наше завдання – зробити так, щоб діткам нам нашим було комфортно. Сьогодні ще проводяться тендерні процедури, закупаємо мультимедійні дошки і все необхідне для того, щоб знов-таки діткам було зручно. Відносно мітингу, до міської ради не було ніяких запитань, люди зібралися, це їхнє право, але на мій погляд, ви знаєте, на такі заходи тягнути, я вибачаюся за таке слово, дітей, це, по-перше, неправильно, і діти не мають бути в цьому задіяні. Але ви самі розумієте, що сьогодні не тільки 1 вересня, але ще й напередодні мають бути місцеві вибори. Тому політики сьогодні використовують ці засоби і всі акції, які, на їх погляд, здаються правильними. На мій погляд, це невірно. Тому всі питання мають вирішуватись в робочому порядку, і спекулювати там або такі акції організовувати, це неправильно. Це пані моя Галина, особиста думка. А скажіть, будь ласка, перед мітингом раніше хтось із батьків до управління освіти, до вас особисто, як до міської голови, зверталися і говорили, що є якісь незадоволення дистанційної освіти або просили? Всім людям, всім, хто звертався, була надана вся необхідна інформація, тому
приводу для того, щоб збиратися, на мою думку, не було. Ще можете сказати, як взагалі ви можете оцінити дистанційний процес, який відбувався у нас навесні? Впоралися з цим школи місцеві? Було прийнято таке рішення, бо це не це, на це були відповідні підстави. Ми розуміємо, так? І не тільки в нашому місті, в нашій країні, а в усьому світі. Тому було те, що було, але все-таки, на мій погляд, ви знаєте, не може бути сьогодні, будемо казати так, форма навчання, вона має бути не заочна, а очна, бо це є якість. Це знов-таки моя особиста думка. Не може бути сьогодні віртуального спілкування, не може не тільки в освіті, а взагалі навіть і в людському. Сьогодні ми бачимо, що всі сидять в Фейсбуці, всі сидять в тих гаджетах, і сьогодні втрачається головне – людяність. І людське спілкування. Тому я за те, щоб все-таки було отаке, от людський контакт, були такі умови, які були і раніше. Тим більше ми в нашому місті створюємо дійсно гарні умови для того, щоб діткам було зручно. Ви на початку говорили про готовність школи, інтерактивні дошки, нову українську школу. А щодо готовності зустріти епідемічні всякі? Ми з бюджету виділяємо кошти, ми закупаємо всі ті заходи і засоби, які сьогодні рекомендуються санепідемстанції. Міністерство освіти і науки спільно із Міністерством охорони здоров'я, вони говорять про те, що коли червона зона буде один розклад, коли зелена або жовта зона інший розклад, скажімо, навчання. Як ви бачите, раптом таке станеться? От чи готові школи міста виходити? Наша задача на сьогоднішній день спільна, і не тільки там, наприклад, відділу освіти чи міського голови. Наша спільна задача не допустити, щоб в нас була та червона зона. Бо сьогодні від кожного з нас залежить дуже багато, як ми миємо руки, як ми користуємося елементарними гігієнічними правилами. Тому від цього буде залежати, від кожного з нас буде залежати, в якій ми зоні будемо працювати. Але як би там не було, моє основне завдання – зробити і створити всі безпечні умови виховання і навчання наших діточок. Тому відносно міста Чугуєва ніяких запитань не буде. Ми готові працювати в будь-якому режимі. Саме головне для нас є дитина, і все має крутитися навколо дитини. Так, мітинг батьків проти дистанційного навчання у Чугуєві та готовність до навчального року прокоментувала голова Чугуївської міської ради Галина Мінаєва. Насправді, акції протесту проти дистанційного навчання відбулися вчора у Полтаві, в Хмельницькому, в Кропивницькому, ще в Херсоні, Ужгороді, Миколаєві і в Харкові також. Це ток-шоу про головне. Сьогодні ми обговорюємо, чому батьки виступають проти дистанційного навчання. Дізнались, що вимагали і до кого звертались під час мітингу в Чугуєві. Також почули коментар місцевої влади. А от як можливі перспективи навчатися з 1 вересня коментують самі освітяни. І як загалом вони оцінюють дистанційне навчання. Далі я говорю із учителькою початкових класів Зарожненського НВК. Це Чугуївський район. Йон Софією Писаренко. Я вважаю, що специфіка дистанційного навчання насамперед підходить не всім. По-перше, не в усіх діток є добре технічне забезпечення. Так, смартфони наразі є у всіх, але ось планшети, ноутбуки та комп'ютери є не в кожної родини. А навіть якщо є, то батьки також працюють дистанційно і виходить проблеми з часом, як поділити цей комп'ютер. Далі, так як я працюю у селі, ми зіткнулися з проблемою низької якості інтернет-зв'язку. Нерідко таке було, що сайти та відеоуроки у діток просто не завантажувалися. По правилам та санітарним нормам діти не можуть довго знаходитись біля комп'ютера. А дистанційна освіта передбачає те, що діти знаходяться біля комп'ютера не менше 5 уроків в день. І це дуже важко. І зір діток, і здоров'я, і психічна складова здоров'я дуже пошкоджуються від цього. Вже можна сказати, що уроки дуже розтягуються. Якщо у школі 5 уроків закінчується о 13 годині,
то на дистанційному навчанні ці 5 уроків можуть розтягнутися навіть до 9 години. Насамперед, на це впливає поведінка дітей, тому що у школі діти поводять себе не так, як вдома. Діти зібрані, діти розуміють, що вони прийшли на урок, що вони працюють з вчителем. Дома вони більш розслаблені, вони більше лінуються, їм не хочеться, їм хочеться відпочивати, тому що діти, вони не сприймають дистанційну освіту, як самоосвіту. Вони сприймають карантин, ну, як канікули. Вони, якщо і робили домашнє завдання, то, на жаль, не в тому обсязі, який передбачений виконанням на уроці. Пані Софія, а можете сказати тоді, яка от роль батьків в дистанційній освіті? Тому що ми зараз спостерігаємо мітинги саме батьків, що вони проти, вони не хочуть, щоб з вересня діти пішли навчатися повністю дистанційно. Це дуже легко пояснити. Батьки беруть на себе роль викладачів, тому що у кожної дитини різна пам'ять, це індивідуальна особливість, тобто у когось слухова, зорова, у когось комбінована, у когось моторна пам'ять, діткам треба щось потрогати і так далі. Удома немає того середовища, батьки пояснюють лоб у лоб. Дуже часто батьки не розуміють, як це моя дитина не може цього знати, як це вона не розуміє. І тому батьки, у них дуже також пошатується психіка, починаються вдома скандали. Це насамперед, як я вже казала, пов'язане з поведінкою, а також пов'язане з тим, що батьки, вони теж працюють. Угу. Хтось дистанційно, хтось їздить на роботу. А потім після роботи або після своєї дистанційної роботи вони сідають з дітьми за уроки. Це дуже важко. Одна справа зробити вдома уроки з дітьми, а початкова школа зовсім не включає в себе завдання додому. А інша справа, коли ці 5 уроків треба ще пояснити дитині. Коли дитина знаходиться в класі, вчитель бачить, що вона зрозуміла, що не зрозуміла, і наскільки добре засвоює матеріал новий, та може допомогти у разі виникнення проблем. На дистанційному навчанні це зробити дуже важко. У батьків недостатньо часу для виконання завдань з дітьми. Тому, аби казати вчителю, що їх дитина щось не розуміє, і отримувати додаткові завдання – вони на це не йдуть, тому що і поведінка у дітей, і недостаток часу, це все зливається у велику проблему, і всі вже просто від цього втомилися. Пані Софія, а як от ви оцінюєте свою роботу дистанційно? Який у вас клас був цього року? Цього року в мене був перший клас. Ну, я скажу, що моя робота починалася о 8 годині ранку, або раніше навіть, і закінчувалася вона і в 9 годин вечора, о 9 мені присилали домашні завдання, які потрібно було перевірити, дати якусь їм оцінку, не оцінку, вербальну оцінку. Так. І було таке, що і о 10, і об 11, тобто це 24/7. На жаль, я не можу сказати, що мені все сподобалось, хоча я намагалася підібрати і нові методи, і нові якісь ідеї, і давала і відео, і давала і свої коментарі, і намагалися працювати так, як ми працювали у школі. Це було тяжко, тим паче, що це був перший клас. А дистанційна освіта, як на мою думку, це перш за все йде як самоосвіта. Тобто діти повинні бути мотивовані дуже сильно і дуже сильно самоорганізовані, аби дистанційна освіта мала свої плоди приносила. А діти першого класу, ну, вони, у них немає такої мотивованості, самоорганізованості, бо це маленькі діти. Ну, зараз ви більше говорили про, скажімо, ну, мінуси і про ті, які проблеми виникали під час дистанційного навчання у вас, зокрема, і в дітей вашого класу. А якісь, можете назвати, переваги дистанційної освіти? Звісно, можу. Я, як вчитель, для себе відкрила дуже велику кількість сайтів, якими далі ми можемо працювати на очних уроках. Я навчилася сама створювати завдання, монтувати відео, робити квести і так далі, що, ну ж, і передбачає. Ну, я розвила свою особистість, це цілком можу сказати. Мені, як молодому фахівцю, не було важко підбирати завдання, створювати тести,
робити ігри навіть на комп'ютері і так далі. Мені не було це важко, мені було цікаво. Але я більше думаю не про те, що було мені цікаво, а як діти все це сприймали. Наскільки ви вважаєте, діти в цей період якісні знання отримали, саме от в такому дистанційному навчанні? Розумієте, знання, які діти отримують, насамперед залежить від супрізної праці дитини, батьків та вчителів. А, на жаль, дистанційна освіта, вона не може зберегти цього трикутничка у плідній такій співпраці. А діти були дуже розслаблені. Я ж сказала, що вони думали, що як карантин, це як канікули. Угу. Батьки у зв'язку з ситуацією у нашій країні, вони дуже переживали і з приводу роботи своєї, і з приводу заробітка коштів, тому що батьків це, мабуть, зараз... Звичайно, дуже турбує, так. Так, ніж навчання їх дітей на дистанційному етапі. І батьки, вони не готові були виконувати такі уроки, як трудове навчання, образотворче мистецтво, музичне мистецтво і так далі. Вони вважали, мабуть, що це не такі важливі предмети у навчанні. І чому вчитель їх дає ще додому? Mm-hmm. Тобто ці уроки, вони якось, їми нехтували. Хоча, аби ми розвивали сильну особистість, яка потім у майбутньому могла показати себе добре, бути сильною, принести користь державі. Усі ці складові, вони дуже важливі. Вони зазначені нашим Міністерством освіти. Там, де фахівці вже визначали необхідність цих предметів. А батьки, вони, скажімо так, у них, мабуть, ще у багатьох з них є ідеал такий, радянська школа навчання, в якій вони самі вчилися. Ну, або пострадянська. Так, пані Софія, якщо от ми говоримо зараз про те, що з нового навчального року, якщо регіон або конкретна місцевість відповідатиме зоні певній, зеленій, жовтій, помаранчевій чи червоній, так від того буде залежати навчання в школах. При можливому сценарії, от як ви бачите свою роботу, ті плюси і мінуси, про які ми зараз з вами говорили, вони щось дали вам, як далі ви можете планувати роботу? Це вже у вас другий буде клас. Як ви будете поєднувати це з власною дитиною, якщо є, якщо це школяр або школярка? Так, у мене є дитина, мій синочок збирається йти до першого класу у цьому році. І мені, звісно, як мамі насамперед, дуже хотілося, аби дистанційного навчання не було, аби була очна освіта. Мені дуже хочеться, аби моя дитина пішла у звичайну школу, де у неї буде сучасне освітнє середовище, яке забезпечить необхідні умови, засоби, технології для навчання моєї дитини. І так само мені би хотілося створити такі ж самі умови для навчання моїх власних учнів, яких я дуже люблю, як свою рідну дитину я люблю, я так люблю і їх. І, звісно, мені хочеться, аби вони вчилися, розвивалися, аби нічого їх не стримувало, аби вони питали і отримували відповідь. Аби вони не боялися сказати, що в них щось не виходить, аби вони не боялися труднощів, аби вони ось працювали в групах, їм цікаво. Вони працюють також і тет-а-тет із вчителем. Тобто це іде така командна праця, де ніяка освіта інша її не замінить. Дистанційна освіта не дає тих емоцій, тої радості, які діти виносять зі школи. І, звісно, мені хотілося б, аби моя дитина також несла цю радість додому і з радістю йшла до школи, а не прокидалася зранку. Перед тим, ото він лягає біля того комп'ютера, встає біля того комп'ютера і каже: «О, Боже, коли ж це все скінчиться?» Тобто це дуже важко. Я хочу, аби наші діти психічно і розвивалися нормальними. Це була вчителька початкових класів Зарожненського навчально-виховного комплексу у Чугуївському районі Софія Писаренко. Сьогодні в ток-шоу «Про головне» ми обговорювали мітинг батьків у Чугуєві. Він пройшов 22 липня, і батьки виступали проти можливого дистанційного навчання з 1 вересня. Такі акції, нагадаю, проходили в багатьох містах України і в Харкові також. Сьогодні ми
також спілкувалися з учасниками акції, почули думку київської міської влади, а також поспілкувалась я із вчителькою школи у селі Зарожне Чугуївського району. З нею ми поговорили про переваги та недоліки дистанційного навчання. Провела програму Оксана Білецька, ефір забезпечувала Галина Дуплінат. На все добре. Про головне. Прямий ефір для обговорення найголовніших тем дня. Слухайте нас по буднях о 17:10 та в повторі о 7:10 після ранкових новин. Про головне. Важливо зрозуміти суть.